Із 1 червня на території Київщини, Одещини, Львівщини та Вінниччини зменшиться кількість сервісних центрів МВС, де кандидати у водії зможуть складати іспити. Ці області потрапили до пілотного проєкту, що триватиме 3 місяці. Деталі у сюжеті. З 1 червня в Україні сервісні центри МВС працюватимуть у переформатованому режимі. А саме, кількість хабів, де громадяни зможуть скласти тестовий та практичний екзамен для отримання водійського посвідчення, зменшиться. Проте на самих місцях для складання іспитів збільшать кількість аудіо- та відеообладнання, що контролюватиме тест. Таким чином цей процес хочуть зробити прозорим та якісним. Зокрема, на Київщині з 9 хабів залишаться лише 3. Екзамени можна буде скласти тільки у Білій церкві, Софіївській Борщагівці та у Переяславі. Вони до сьогодні надають послуги на всі, згідно всього, максимально перелік, тобто реєстраційну діяльність і екзаменаційну. З 1 числа розпочинається пілотний проєкт, який буде діяти 3 місяці для вивчення можливих зауважень, можливих втручань до тих чи інших недоліків. Важливістю це те, що громадяни будуть мати можливість прозорості даних послуг. У сервісному центрі, що у Софіївській Борщагівці, до старту проєкту вже готові. Для ідентифікації тут діятиме Face ID-контроль, а аудиторії вже обладнали камерами та приладами аудіофіксації. Час тестування не зміниться. То встановлено 4 камери, які закривають всі сліпі зони, і 1 камера обладнана звуком. Проводимо відповідну роботу з навчальними закладами, які здійснюють підготовку кандидатів водіїв щодо зручності направляти до нас організовані групи здаючих. Тобто немає необхідності особисто окремій людині брати талончика на якийсь день. Після вдалого тестування на громадян чекає практичний іспит. У Софіївській Борщагівці автопарк теж оновився. Зокрема, у машинах, де майбутні водії складатимуть іспит, встановлені камери, що фіксують весь процес. Дмитро Васильєв зазначає, що це дає можливість водієві оскаржувати екзамен за потреби. Термін отримання відеозапису збільшили до 30 днів. 5 автомобілів легкових категорії Б і мотоцикл категорії А. Також брендований. Обладнані вони додатковими педалями і також обладнані відеореєстратором. Термін здачі практичного іспиту не змінився. Він триватиме 20 хвилин. Машина оснащена дублюючими педалями. Тобто там, де адміністратор, коли приймає іспит, він відповідає, щоб міг крутитись керування, якщо буде аварійна ситуація, або контролювати процес іспиту. Тобто відповідальність на адміністраторові полягає. І обладнаний камерою, яка повністю бачить весь салон. Тобто рухи, які робить адміністратор і людина, яка здає практичний іспит. Кількість опорних пунктів, де українці та українки складатимуть іспити для отримання водійського посвідчення, зменшиться й на Львівщині, Одещині та Вінниччині. Ці області обрали для пілотного проєкту, що триватиме до кінця вересня. Я впевнений, що для громадян, назвемо так, це покращить, їх буде це стимулювати. І, відповідно, якість послуг буде набагато якісніша, тому що їх кількість трошки не набагато, але буде в певній мірі менше. І максимально буде надано технічних приладів, які будуть в ногу з часом, і кожен цей підрозділ буде забезпечений ними. Пілотний проект покаже, наскільки достатньо їх чи недостатньо, чи можливо їх навіть і лишні буде, їх треба буде зменшити, а можливо десь щось збільшити. Сервісні центри, які не беруть участь у пілотному проєкті, працюватимуть у звичному режимі. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».